Підучора українські пенсіонери, звісно, ті, хто вакциновані, можуть потратити ковідну тисячу на ліки. Ті кажуть, нововведення хороше. Пенсіонерам, хай би вони, ця тисяча йшла на ліки. Там пенсіонер буде цю книгу читати там 80 чи 70 років. Можливо, хтось і буде, але взагалом, хай би ця тисяча йшла на ліки. Але чому після 60 люди в нас хворіють з маленької до самих старих років? Чому так? Зрозуміло. Заступниця голови Волинської облдержадміністрації пояснює. 60+, тому що це є люди ризиковані по тяжкому перебігу інфекційних захворювань, і їх необхідно підтримати, щоб більше вакцинувати, щоб оберегти їхнє життя. Людмила Тимощук додає, уже є нове рішення Кабміну. Ковідна тисяча буде доступна на ліки й інвалідам першої групи, незалежно від віку. Придбати ліки можна в будь-якій аптеці. В котрих аптеках чи це в будь-яких можна? В таких аптеках, як приватних, так і комунальних. Комунальних мало є. Можна за рецептом лікаря, а можна ті медикаменти, які без рецепта, також можна буде отримати. Також ще раз, крім добавок і косметичних засобів. І ще хочу назвати, що Кабінет міністрів вчора вирішив питання, що всім людям першої групи інвалідності, які мають, незалежно від віку, можна буде використати кошти на ліки. Тим часом фармацевти розповідають, пенсіонери вже почали звертатись за ліками. Здебільшого – діабетики та гіпертоніки. Почалося, люди потихеньку починають цікавитися, принаймні, цікавляться, скільки коштує, може, щоб порівняти ціну, будуть звертатися і звертаються, дзвонять, питають. На сьогоднішній день ті пацієнти, які приходили, то ті мали смартфони або айфони, хто має можливість безконтактного розрахунку. Втім, пані Галина зізнається, навіть маючи смартфон, зазнала невдачі. Воно трошки недопрацьовано. Я пішла взяти ліки, і я не можу їх взяти, бо в мене щось там телефон не підтримує, PayPass, Google Play, щось там таке. Мені дали за кошти. Це в мене смартфон. А людям, які в селі проживають, в них, не в кожного ж є смартфон. Є такі люди, які взагалі його не мають. Значить, треба було продумати якось, щоб їм якусь карточку давали, прив'язали до пенсійної, ще там до чогось прив'язали ту тисячу, є підтримка, щоб люди могли скористатися, вони з села не поїдуть в театр. Вони з села не полетять літаком, не поїдуть поїздом на даний момент зимою, куди там і за 4 місяці використати, то трошки такий термін теж не дуже. Поки спілкуємося з пенсіонерами, бачимо, у більшості саме кнопкові телефони. А як же бути їм, якщо сертифікат про вакцинацію мають, а мобільного додатку – ні? А як в мене немає телефону, куди, як мені йти? Ось звичайний телефон в мене. Я купила його коли, щоб в мене були великі цифри, щоб на... А куди його? Куди з кнопковими? В облдержадміністрації обнадіюють, кажуть, урядовці розробляють механізм, аби банки невдовзі могли видавати пластикові картки. Дуже багато людей, 60+, на жаль, смартфонів не мають, дія не встановлена. Як їм бути, котрі вакцинувалися, але в них звичайний кнопочний телефон? Проводиться, вже ж ви чули, напевно, що проводиться опрацювання даних цих, і, напевно, будуть видаватися карточки, просто видаватися карточки людям в банках, щоб отримати ту тисячу. Наразі банк видає лише віртуальну картку «Є-підтримка». Проте тим, хто не знає, як це правильно зробити, підказують. Ми зателефонували в статусі клієнта. Оператор повідомила, що потрібно авторизуватись в мобільному додатку банку, а далі перейти у вкладку «Гаманець» і додати картку «Є-підтримка». Буде підсвічувати салатовим і зазначатись, як «Є-підтримка». Якщо ми її бачимо, все добре, і ми можемо її відкрити собі. Відкрили та натиснули на цю карту, і далі крок за кроком. Прийде код підтвердження, смс, потім саме заява про приєднання, там ознайомлений, згоден. Карта відкривається миттєво, декілька хвилин. Відкрилась. Як тільки вона відкрилась, одразу з додатку буде запропоновано перейти в дію. Бо саме заявка на отримання цієї тисячі подається через дію. Переходимо, подаємо запит. Тим часом в обласній держадміністрації зазначають, за кожну бустерну дозу вакцини держава додаватиме ще 500 гривень. Вже в лютому урядовці планують розробити програму, аби ковідну тисячу вакциновані українці могли витратити ще й на комуналку. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Галина Антонівна несе свою маленьку провізію. Каже, з українськими пенсіями. Смак м'яса вже забула, а що купила, показує. Купила цибулі, купила моркви, купила. Ні, на 5 гривень, на 5,95. Я не беру велике, бо нема чим платити. А заборгувала за телефон, ще домашній телефон у мене, то я заплатила 200 гривень і все. Закінчилась пенсія, а ще до 5-го, до 4-го числа треба жити якось. Ну, на цибулі буду жити, кашу зварю, да. І туди там щось поріжу, печу яблуко яке там, о, і туди поріжу, щоб було смачніше. Жінка отримує менше 3,5 тисяч гривень, зізнається, левова частка пенсії іде на комуналку, на харчі залишається мізер. 1000 треба заплатити за газ, а що я маю їсти? А ковбаску коли їли? Ой, а що це таке? Я бачу, в магазині є ковбаски, не хочеться, хочеться, ну що зробиш? У мене пенсія 4,5 тисячі. На що їй може вистачати? Ну на що в основному йде пенсія? Коробка таблеток коштує 1000 гривень. Все. Що вистачає? На воду, на м'ясо і мови нема. Ну, трошки, коли-николи. Ну, а поки українські пенсіонери вибирають між шматком м'яса чи оплатою комуналки, в Міністерстві соціальної політики проанонсували – буде індексація пенсій. Обіцяють вже з 1 березня. Проте, як кажуть в Луцькому департаменті соціальної політики, офіційну постанову Кабмін ще не видав. Поки що лише проєкт. Він передбачає підвищення пенсії, проведення індексації на 14% з березня місяця 2022 року. Після проведення цієї індексації, якщо розмір пенсії збільшиться менше як на 100 гривень, буде доплата до 100 гривень. І особи, які не будуть підлягати під проведення цієї індексації, їм буде доплата до пенсії 135 гривень. Як каже Оксана Новосад, в проєкті передбачено і підвищення мінімальної пенсії. Передбачається підвищення мінімального розміру пенсії для жінок, які мають стажу 30 років, та для чоловіків, які мають стажу 35 років, а також для осіб з інвалідністю першої групи. І для таких людей буде встановлюватися доплата, і пенсія буде доплачуватися до суми 2300. Самі ж пенсіонери кажуть, урядові індексації за ростом цін аж ніяк не вженуться. За свою пенсію пан Юрій раніше міг купити значно більше. Почав отримувати її, так? То олія була 12 гривень, а сьогодні вона майже 100. От і так повинні індексувати пенсії, розумієте, а не на 3, 5, 7 гривень. Це, що вони там індексують, то фактично за рік ріст цін такий, що ця індексація не компенсує. Якими ж на ділі будуть індексації, наразі достеменно невідомо. Поки що це лише міністерські плани. А як вони втілюватимуться на практиці, побачимо буквально через місяць. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Тут колись пекли солодкі пиріжки та булочки, але зараз колишню кондитерську фабрику, яка знаходиться у центрі Ковеля, продають з молотка. Стартову ціну поставили не просто лояльно, а смішно. Бо ж не може приміщення до 244 квадратні метри коштувати 66 тисяч гривень. Мешканці багатоповерхівки, вдвоє якої і стоїть приміщення, шоковані. Кажуть, вже зараз готові викласти гроші. А знаєте, за скільки її зараз продають? Мене не в курсі. А ви вірите, що її продають за 66 тисяч гривень? 66 тисяч гривень? Так. То я за 66 тисяч сам куплю. Отож би воно за 66 тисяч гривень, хто завгодно купив би цю будівлю. Ми самі зацікавилися, тут може бути гарний супермаркет, перукарня, кафе та що завгодно. Аукціон запланований на 10 лютого. До 9 числа потрібно подати заявки. Торги відбуваються вдруге. Але тут у будівлі вже зараз розміщений магазин, і ми дізнаємося, що офіційний аукціон на Прозоро – це фактично фікція, бо насправді будинок уже нібито проданий. Поясню, це ж приміщення продають. Там двері теж закриваються, вони вже продалися. Як це продалося? Аукціон відбувся. Відбувся? Так.
22 цього грудня. А за скільки купили? 2 мільйони без ПДВ. 2 100. Що ж таке? Угу. Зайдіть на Прозоро, побачите. На Прозоро ми таки заходимо, і дійсно торги відбудуться лише наступного місяця. Проте відповідальний за майно Іван Карачук теж говорить дивні речі і підтверджує, що будівлю продали. Ми прочитали в інтернеті, що в Ковалі продається кондитерська фабрика. І... А вже це, мабуть, торги кончилися. До Нового року були. А, пише, я що... надальше не володію інформацією, буду так казати. Я зрозуміла, але пише в інтернеті, що якби продовжують продавати. Ну я насчет цього не інформований. Намальовується цікава схема. Торги виходить проводять для відводу очей і для того, щоб офіційний виторг зайшов у бюджет. Принаймні, так здається нам на перший погляд. Попередньо висновки про офіційну ціну продажу ми робити, звісно, не можемо. Але якщо з продажем цього приміщення відбуваються такі метаморфози, то держава у бюджет цілком можливо отримає за фабрику заявлені на торгах стартові 66 тисяч гривень. А хтось інший – решту 1 мільйон 934 тисячі гривень. Цікаво буде спостерігати, якщо, до прикладу, на торги заявиться реальний учасник, який мав би намір купити цей будинок і переб'є підпільну вартість фабрики. В такому випадку реальні гроші зайшли б у бюджет, а не у чиюсь кишеню. Але чи допустять до торгів чесних учасників, не по домовленості. В будь-якому разі ми відслідкуємо, за скільки офіційно продадуть фабрику, і повідомимо це публічно. Як варіант, за торгами повинні слідкувати і прокуратура, і управління по боротьбі з економічними злочинами. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, для новин на часі. Відео, котре вжахнуло дитячою жорстокістю, знімали на ось цьому стадіоні поблизу однієї із луцьких шкіл. Поки нападник, немов з усієї сили, гамселить школяра ногами в голову, інші стоять з ранцями і з захватом спостерігають. Дехто навіть усе фільмує, інший голос підбурює. Ух, мамочки. Ух, мамочки, він йому прям морду чистить. Давайте мені бачимо. Мама, Тіма, успокойся. Ти, який успокойся? Та він його полиціє. Таке було. Він його вшатав жорстко. Реакція дописувачів у соцмережах чи не миттєва? Люди обурені такою жорстокістю підлітків. Жорстоко дуже. Такі травми не лише нирки відбивають. Шкода хлопця. Вражає жорстокість дитяча. Один б'є по голові, животі зі всієї дурі. Одна стоїть, знімає, інші дивляться. Ну і скажіть, як діти можуть отак спокійно спостерігати? Це ж одна секунда і смертельний удар може бути. Чому ніхто не зупинив? Ви розглядаєте лише одну сторону конфлікту. Можливо, він вкрав щось чи зробив якусь гидоту. Ми цього не знаємо, тому судити чи по заслузі, чи ні, тяжко. Є лише факт бійки і все. І тут неможливо сказати, булінг чи розправа. Навряд чи булінг, припускає виконувач обов'язків директора ліцею. Каже, били їхнього учня. Хлопець з 8 класу. Але досі випадків його цькування зафіксовано не було. Сам нападник не з тутешнього ліцею. В школі вже створили комісію і з'ясовують деталі. Ми миттєво зреагували, була створена комісія з залученням представників поліції. Сьогодні в нас перебувають в закладі, ведуться відповідно дії з залученням батьків, учасників. Хто так, хто з нашого закладу, хто не з нашого. Це поки що вже вдалося зрозуміти, що це було після уроків. Не лише після уроків в школі з'ясували, інцидент стався ще 13 січня. Відео випливло лише напередодні. Той хлопець, котрий бив, він не навчається в вашій школі? Ні, це учень не нашого закладу. Щодо його місця перебування і загалом навчання, тобто зараз відбуваються всі слідчі дії. Причини ще навіть не з'ясовано. Чому? Але вияв, на жаль, такої жорстокості відбувся. Тим часом в поліції повідомили, що батьки восьмикласника вже написали заяву. Батьки хлопця, якому наносили удари, написали заяву, однак вони не бажають притягувати когось до кримінальної відповідальності. На батьків іншого хлопця буде складено протокол за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також вирішується питання –
про притягнення дівчини, яка поширила відео в телеграм-каналі, до відповідальності. Нагадаємо, стаття 184 – це невиконання батьками обов'язку виховувати дітей. Для таких осіб передбачено покарання, попередження або штраф – від 850 до 1700 гривень. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин «На часі». От ви всі сміялись з начальника управління стратегічних розслідувань В'ячеслава Євтенія за те, що він їздить на новенькому мерседесі та одягається в одяг від Гуччі. Що буцімто, звідки в поліцейського такі кошти? Натякаючи на його корупційність. А я вам скажу, звідки кошти? Фінансовим можливостям Євтеній завдячує виключно своєму глибокому інтелекту. І як доказ цьому, вже найближчими днями, а саме 16 лютого, в Національному університеті Одеська юридична академія під керівництвом Дмитра Цихана та голови ради Валерія Тищенка Євтеній здобуде ступінь доктора філософії з галузі знань. Шах і мат, хейтери! У костюмі Гуччі, за кермом кубіка за 200 тисяч доларів і без п'яти хвилин доктор філософських наук. Начальник управління стратегічних розслідувань поліції у Одеській області В'ячеслав Євтеній, який колись був заступником начальника обозу у Волинській області, знову потішив інтернет-спільноту. Чоловік уже заслужив собі славу розцяцькованого правоохоронця ще багато років тому. Він не пройшов атестаційної комісії, коли працював в правоохоронних органах у Рівному, бо ж комісія визнала його таким, що не відповідає займаній посаді через неоднозначну біографію, підозрілу зовнішню розкіш та брехню і ухиляння від атестації. А нещодавно одіозного поліцейського зупинили його колеги у Чернівцях п'яного у хлам. Гостював, очевидно, в батьків, бо ж родом із Чернівецької області. Я в этой системе всю жизнь там. И точно ни Порошенко, ни Зеленский не даст нам же и так далее. Вячеслав Валерьевич, я в этой системе 6 лет, еще ни одного раза не забыл что-то незаконное. Вот ты людей чувствуешь или не чувствуешь? Если ты отбираешься, отвечаю. Я что-то строю. У розмові з колегами по службі чоловік розповів їм про свої досягнення в правоохоронній сфері. Я працював в багатьох регіонах, в 6 регіонах. Угу. Це не дає мені права їхати. Я просто забув, як правильно їхати. Я хотів виїхати з міста. Що нам з тобою робити? Поняти і простити. Під час тривалої розмови В'ячеслав Євтеній ділився деталями своєї біографії і намагався пояснити колегам те, що вони просто зобов'язані зрозуміти та відпустити його. Я офіцер, який 20 з чим-то років. І дуже приємно з вами спілкуватися. І я сам приймаю рішення, де правильно, де правильно. Ну і, власне, не змогли журналісти не звернути уваги на стильний костюмчик, який весь аж рябить від марки Гуччі. Коштує такий більше, як 2000 євро. І якщо В'ячеслав Євтеній через якісь незрозумілі причини не зможе продовжувати кар'єру правоохоронця, то, як бачимо, йому пряма дорога у велику науку або повернутися до більш привабливих сфер. Бо ж цьому товаришу приписують кришування незаконного видобутку бурштину на Рівненщині. Пошукові запити «Бурштинова мафія» та Євтеній у Гуглі знаходяться за одним і тим же посиланням. Про те, що чоловік може мати лівий прибуток, свідчить не лише його стиль життя та зовнішній вигляд, а й декларація з чималими статками. Ось така вона – філософія української правоохоронної системи. А що я зробив? Я що, насрав на кого-то? Кого-то обосрав? Ну, хорошо живу, купаюсь в басейні, п'ю джуз, оранжат. Да-да, прямо не виходя із басейну. У мене багато друзей, машина, личний шофер. Наталка Поліщук для новин «На часі». Чому ця пані опинилась в Луцькому міськрайонному суді? Через торгівлю, але незвичайно. Тихцем продавала оковиту. Збивала алкоголь там, де б'ються серця багатьох автомобілістів. На Луцькому авторинку. В суді вину не заперечує, відразу визнає. Ви свою вину визнаєте? Звичайно. Визнаєте. Це мені на все життя. Тепер, будь ласка, ваші пояснення. Просто складне життя таке зараз пішло. Немає пенсії.
по тому віку, по віку. Давно має бути пенсія, так стажу недостатньо, тому пенсії немає. Це перше пояснення. По-друге, матеріальний стан такий, я лікуюся, мене венсоти. Ось, вас це може не цікавить, все не розказую. Я все слухаю так, уважно. Слушаю, дуже дякую вам, що ви не чуєте. Я розказую про своє, що така ситуація, тому я так і зробила. Що так нарушила закон і це зробила. Але не поясненнями єдиними, далі письмові докази та фотографії з авторинку. Імпровізована ядка і продана пляшка горілки. Це ваша фотографія? Так, це моя. От так. Ми дивимося, стіл стоїть, так, є речі і все інше. У нас... Постає запитання суду. Так. Ви обладнали це місце для здійснення торгівлі? Так, я там торгую пиріжками. Чебуреками, сосисками. Хлопці нам дали там маленьку конурку, таку, до якої ми можемо там зберігати свої речі. Я раніше була підприємець, а потім розірвала цю підприємницьку діяльність. Закрили підприємницьку? Так, закрила підприємницьку діяльність. А на якій же підставі ви проводите реалізацію цього всього? Ну, хочеться заробити копійку за прожиття. Я все ж кажу, щоб прожити. Я розумію, але якщо ви не зареєстровані, то як же ж ви здійснюєте? Ви вже порушуєте? Договір ви щойно нам повідомили, у вас складено? З ринком. З ринком. В письмовому вигляді? Так, договір має чоловік, хлопців ті, що нам укладали договір, він має договір. І ми маємо право там торгувати, вони не дозволяють. Я не одна торгую, там всі так торгують. Зваживши усі докази в таких торгових справах, суддя приймає рішення. Суд постановив визнати вас винною в даному випадку, оскільки вчинено ви визнаєте. І піддати вас адміністративному стягненню до 400 неоподаткових мінімумів. Це саме мінімальний штраф. Це скільки? 6800. Вам зрозуміло? Подавати апеляцію жінка не збирається. Каже, буде виплачувати штраф. Олена Лищук для новин на часі. Запускаємо системи, включаємо автономний хід, знімаємо зручного гальма. Включаємо рух вперед і все. І поїхали на автономному ході. Нові тролейбуси не тільки економні та зручні, але й керувати ними – одне задоволення. Так кажуть працівники Луцького заводу, де виготовили рогатих саме для нашого міста. Тролейбус – дуже легкий в управлінні, зручний в пульті в управлінні. Переваги в тому, що в нього є автономний хід. Ну, якщо взяти в вільному ході, він це більше 5 кілометрів зможе з ним проїхати. Тобто любі аварійні участки без проблем. Маневрний, низькопідлоговий. Також є зручний пандус для інвалідів в ньому. Тролейбуси пристосовані для пасажирів з інвалідністю. Є спеціальні кнопки ззовні і всередині, які повідомляють водієві, що така людина хоче потрапити в транспортний засіб чи вийти з нього. Очільник комунального підприємства ЛПЕ запевняє, за весь час роботи нарікань на такі тролейбуси мало. Вже вони пройшли по 75 тисяч кілометрів. Зарекомендували себе позитивно. Звичайно, питання є по обслуговуванню. Весь транспорт на ходу. От, де вони будуть їздити, я рахую, що на кожному маршруті є потреба в нових, тому що 12 ми вже експлуатуємо, це ще сьогодні 9. Довгоочікувана подія для лучан, все-таки 12 років жодного нового тролейбуса, і тут, дивіться, 29 буде нових, це вже щось. Звичайно, не обійтися ще сьогодні без старих, тому що місто потребує більшу кількість. Володимир Пуц додає, придбання нових 17 тролейбусів дозволить комунальному підприємству списати 12 старих. Вони підуть на запчастини. Нещодавно вартість проїзду у тролейбусах зросла до 6 гривень через дорожчання електроенергії. Тож нові економні рогаті, як ніколи, на часі. Вони допомагають нам економити кошти, тому що орієнтовно на 30% споживання електроенергії в нових тролейбусів менше, ніж в усіх старих тролейбусів за рахунок нових двигунів, за рахунок зміни в конструкції цих тролейбусів. Тому це дуже суттєво, тому що в вересні витрати підприємства на електроенергію становили 1,4 мільйона гривень, на превеликий жаль, в січні вже 3,8 мільйона гривень. Майже в три рази зросла вартість електроенергії, а електроенергія є фактично основним паливом для на тролейбуса, тому економія сьогодні дуже важлива.
Нові тролейбуси вийдуть на маршрути номер 1, 2, 5, 12, 15 і 15А. Ще 8 одиниць нових тролейбусів виїдуть на дороги Луцька всередині лютого. Поки ж робота над ними кипить. А далі буде новий тролейбусний проект. Місто отримає ще 30 нових тролейбусів. З них буде 6 з автономним ходом. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.